Під Тернопільською міською радою зібралися люди із плакатами. Родичі військовослужбовців вимагали пояснити, яка частина бюджету Тернопільської міської ради йде на допомогу армії. Серед пікетувальників – тернополянка Юлія Цвігун. Я вимагаю, для того, щоб міська рада виділяла кошти більш доцільно. Тобто зараз є дуже багато недоцільного витрачання коштів на всякі ремонти, премії міському голові і його ступникам. Реклама міської ради – 94 тисячі гривень. Є тендер. Зараз є значно більш вагомі потреби. До міської ради також прийшла тернополянка Марія Гупало. Щоб побільше витрачали грошей на нашу армію, бо вони живуть, вони тут ходять сюди на роботу, бо хлопці там стоять і воюють. У мене чоловік воює, пішов з перших днів війни. Та зарплата, що їм дається тих 100 тисяч, можна сказати, в них 70-80% просто йде на їхнє забезпечення. Щоб вдягнутися, щоб купити собі ті самі буржуйки, ті самі ремонти машин. До людей вийшов заступник міського голови Тернополя Іван Хімейчук. Я не маю права звітувати. Я на запити, які надходили від вас, дав декілька відповідей. На що в мене є припис, і не тільки в мене, в наших службах міської ради є припис від Служби безпеки про заборону розголошення до закінчення війни інформації про забезпечення наших військових частин. З вами була зустріч з вашими представниками. Прозвучало про те, що варто було би проаналізувати видатки, обмежити ті, які є некатегоричні до кінця року. Це вже так і зроблено. Премії в міській раді – це є додаток до тої нищенської зарплати, до тих окладів, які є. 2,5 тисячі пенсії. 17, добре, перескочимо, бо ви хочете. У мене є совість на місці. Ситуацію прокоментувала речниця міської ради Мар'яна Зварич. Окрім коштів, які можуть виділятися на ЗСУ, є ще ряд критичних, необхідних коштів, які повинні спрямовуватися на захищені, соціально захищені статті. Це заробітна плата вчителів і медиків, це заробітна плата вихователів, це заробітна плата працівників бюджетної сфери. Це оплата енергоносіїв, це виплата стипендій учням і так далі. Попри те, є в Тернопільській міській раді діє програма обороноздатності, підтримки обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону, на яку на найближчій сесії, сама ця програма, вона і так становить цього року понад 100 мільйонів гривень, і на найближчій сесії Тернопільської міської ради буде спрямовано ще додатково понад 20 мільйонів гривень. Керівниця ініціативної групи ЗСУ в першу чергу Ольга Тимошенко каже, пікет під міською радою організовує втретє. Її чоловік – військовослужбовець, який зник безвісті 11 місяців тому. 493 мільйони – це податки наших захисників, сплачені в бюджет міста Тернополя за 9 місяців. А це якась інформація звідки? Офіційна відповідь міської ради на наш запит. 110 мільйонів – це за словами речника Мар'яни Зварич, виділено прямої допомоги Збройним силам України. 110 мільйонів, але підтвердження цьому немає. Ця вся розмова зовсім не конструктивна, представники вони некомпетентні, вони нічого нам не розказують, в них все засекречено. Під час пікету прозвучав сигнал повітряної тривоги і люди почали розходитись. За словами Ольги Тимошенко, планують збиратися під міською радою знову. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.